кращого. Обирай найкраще. Радіо Голос Надії. Отож, друзі, сьогодні в рубриці «Поговоримо» в нас в гостях молодіжний пастор, а власне Мікола Влад. Влади, вітаємо вас, доброго дня. Вітаю, день добрий. Раді вас чути. Так, дуже. Скажіть, будь ласка, як ви, чи ви в безпеці зараз? Як ваш настрій, в принципі? Та в безпеці все, слава Богу. Добре. Раді це чути. Раді це чути. Щиро сподіваємось, що у вас гарний настрій, такий, в принципі, як і в нас. Бо сьогодні у нас дуже така цікава тема, яку я щиро люблю. І ми, власне, сьогодні говоримо про книги. І, власне, про християнські книги. І знаєте, на початку хотілося б задати, поставити таке питання. Які книжки варто прочитати кожному християнину? Ну, окрім Біблії, я думаю. Які християнські книжки вважаються бестселерами? Я не рахую себе експертом в плані християнських книжок. Ну, я уточню, ніякі дисертації на рахунок цього не писав, не досліджував це питання, тому буду ділитися чисто тими книгами, які на мене вчинили вплив позитивний. Того можу назвати топ-5 книг по моїй версії, версія Владислава Мікули. А ну, давайте. Перша книга, яку всім рекомендую прочитати, вона дуже невеличка, але надзвичайно потужна, це «Дорога до Христа», автор Елен Вайт. Ця книга, вона дає відповідь на питання, що таке Євангеліє, як знайти шлях до Бога. Надзвичайно крута книга, must read. Друга книжка «Хижа» Пол Янг. Класна дуже книга. Хижина. Дуже крута книжка. Варто розуміти, що це притча, що це не якийсь богословський трактат, по якому там потрібно розуміти, яким є Бог, в плані його сутності, в плані того, що відбувається з людьми після смерті. Це притча, яка має на меті дати відповідь на питання, чому існує зло, чому існує несправедливість і який цьому всьому кінець. Дуже крута книга, всім рекомендую теж. Третя – «Золоті руки» Бен Карсон. Знаю. Файна історія, біографія людини, яка була, ну, по суті, на старті своєму ні з чим, але завдяки наполегливій праці, завдяки християнським принципам вона змогла досягти успіхів. І зараз цей чоловік, він всесвітньо відомий нейрохірург, якого поважають у всьому світі. Дуже крута книга. Так. Так. Ну і дві останніх – це «Подорож у надприродній світ», Роджер Морно, автор. Не знаю, чи вам вдасться знайти її в вільному доступі в інтернеті. Якщо з цим будуть проблеми, можете знайти мене в Інстаграмі, в Телеграмі, не знаю. Я не ховаюся, але хто шукає, той знаходить. Це точно. Я вам скину. Вона є в мене в електронному форматі, можу поділитись. Дуже крута книга. Вона теж, це історія життя цього чоловіка. Його історія від атеїста до сатаніста і потім далі до християнина. Ого! Він розповідає про свій досвід, того, як він входив в контакт із світом духів, наскільки це все реально. І ця книга, вона допомагає зрозуміти реальність боротьби духовних сил. І другий момент, те, наскільки Божа сила, вона більша за будь-які зусилля демонів, сатани. І та людина, яка звертається до Бога, вона отримує повноту його захисту, його підтримки і допомоги в боротьбі з будь-якими темними силами. Так. Ну і остання книжка називається «Христос під сліп» по англійською «Case for Christ», Лі Стробл, автор. Ця книга, вона теж є історією. Чому мені подобаються такі книги? Тому що їх легко читати. Але вони не поступаються по своїй глибині якимось богословським трактатом. Лі Стробл, він теж був агностиком, не скажу, що атеїстом, був агностиком. Працював журналістом, і свого часу, коли його дружина почала відвідувати християнську церкву, він поставив собі на меті доказати, що християнство – це фікція. Для цього він почав проводити журналістське дослідження, спілкуватися з різними науковцями з метою виставити християнство як фейк. Але в цьому всьому процесі він зрозумів, що наука говорить про те, що християнство – це правда, що Ісус Христос дійсно був,
що він не тільки був як історична особа, але і помер, і потім воскрес. Цьому є свідчення історичні. От, і він дійшов до того, що він повірив в Бога. Дуже крута книга, всім рекомендую. Класно. Дякуємо за такий топ. Влади, от ви знаєте, ви назвали дуже різнопланові книги за своєю ідейністю, за характером, за стилем подачі, там, то притчі, то реальні історії життя. А от які, в принципі, теми, на вашу думку, найбільш важливі саме для сучасного суспільства, але їх можуть розкрити саме християнські книги? Угу. Ну, варто просто послухати радіо, будь-яке радіо, включити там, де музику крутять, і одразу все стає зрозуміло, що людям болить. Людям болять насправді прості речі. Це пошук справжньої любові. Друге – це відповідь на питання, чому існує зло. Угу. І третє – це як можна відновити справедливість. Ну, мені здається, що є ще багато тем, які... важливо християнам піднімати в книгах і те, що дійсно, на що можна знайти відповіді в християнській літературі, але оце три таких основних напрямки, які для мене були важливими, коли я починав читати християнську літературу, тому що не з дитинства я християнин. Прийшов такий час, коли мені довелося шукати відповіді на складні запитання, mm-hmm. і саме ці питання мене хвилювали, і я переконаний, що вони хвилюють більшість людей на планеті, якщо не всіх. Владе, а скажіть, будь ласка, чи варто зараз в умовах війни от читати важкі книги про випробування? Чи на зараз взагалі вистачає стресу і не варто забиватися, ще додатково нагружатись? Ну, тому що там, наприклад, книга «Я помру вільним» і так далі, вони, ну, насправді, коли почнеш їх читати, дуже багато що почнеш переосмислювати, але по факту, сам факт того, що ти знаходишся... Не вибачте за тавтологію, та сама себе спіймала на цьому. От ти знаходишся в непростих умовах, тобі на психіку давлять постійні новини, щось тяжке відбувається, і ти ще замість того, щоб розслабитись якось, почитати ще якісь легкі твори, ти реально себе емоційно знов перенавантажиш, особливо, якщо ти, в тебе добра фантазія, і ти почнеш собі це все уявляти, як це все відбувається і так далі. От на вашу думку, чи варто зараз читати таку літературу? Я думаю, що варто менше читати новин. Угу. І якщо, ну, бути в курсі подій – це круто, це файно, але якщо люди відчувають, що вони десь заганяються в якийсь, ну, глухий кут емоційний, духовний, то краще зменшити обсяги споживання новинного контенту. Але такі книги я би дуже рекомендував до прочитання. Чому? Різниця між новинами і книгами на тему війни, на тему якихось репресій політичних, релігійних. Різниця полягає в тому, що новини, вони подають тільки факти. От трапилось те і те. Є, звісно, різні там статті на таких новинних, ну, не те, щоб новинних, не до кінця новинні ресурси, більше просвітницькі ресурси, такі як, наприклад, мені подобається дуже в Інстаграмі є такий, така сторінка, називається «Що там?» проєкт. Він дуже багато історій представляє людей, які проживають війну, як вони це роблять, як вони в умовах війни ведуть бізнес, як вони ведуть волонтерську діяльність, як вони з цим всім справляються. Це дуже круто. Але самі факти, новини, новинні якісь ресурси, да, вони не дають рішення, вони просто показують проблему. Християнські книги такої тематики, вони мають перевагу в тому, що вони не просто тебе занурюють в якусь ситуацію, а вони показують, як люди проходять через це. І є така річ, можливо, я не психолог, але думаю, що це стосується психології, як візуалізація. Це інструмент, який допомагає підготуватися до ситуацій, в яких які ти не можеш потренувати і в інший спосіб. Ну, до прикладу, ти хочеш знати, як там пережити авіаналіт, так, бомбардування. Ну, ти не можеш зробити тренувальний авіаналіт. Ну, ніде таких курсів не проводять, так, да, де там кидають якісь іграшкові бомби, там, які звучать так само. Тому для того, щоб підготуватися і адекватно реагувати на це, тобі може допомогти такий інструмент, як візуалізація. Тобто ти уявляєш себе в цих обставинах, але якщо це робити на фоні новин, ти просто максимально яскраво уявляєш обставини, але ти не знаєш, що з ним робити.
Коли ти читаєш книжку по типу, як «Я помру вільним», або «Падуть біля тебе тисячі», або така книжка теж крута про війну з міркувань совісті. О, так, дуже класно. Це все реальні історії людей і дуже круті. Ти занурюєшся в події, і ти бачиш, як герой проходить через них, як це зробила реальна людина, які рішення вона приймала. І підсвідомо ти уявляєш себе в ролі цієї людини. І так само ти готуєшся до таких подібних подій у своєму житті. Тому я рахую, що перше, знову ж таки, повторюю, якщо люди відчувають емоційний глухий кут, ну, варто зменшити обертин споживання новинного контенту, більше читати Біблію, більше перебувати з Богом в тиші, в молитві. І все ж таки, якщо вони готові, то читати такі книги про війну, християнські книги, тому що вони допоможуть насправді здобути впевненість в тих принципах, на яких вони стоять, біблійних, і зрозуміти, як вони можуть слідувати цим принципам вже в умовах якихось надзвичайних ситуацій, коли вони виникнуть. Ой, цікаво, насправді, глибоко дуже сказали. Так. А от, Владе, ви знаєте, ви говорите багато про серйозну літературу, а тоді хотілося б дізнатися, яка тоді, власне, ваша улюблена книжка? От ви щось таке глибоке, от прям ультрасерйозне читаєте, і це є вашою улюбленою книгою, чи, можливо, щось таке полегше, поприємніше по сприйняттю? Ну, я всяке читаю. Але я просто думав над тим, яка ж моя улюблена книга християнська. Напевно, це та книга, яку я перечитував вже декілька разів. У мене єдина така книга є, крім Біблії. Біблія – це беззаперечно бестселер християнських книг номер один. І я її читаю щодня. Але є одна книга, яку я вже перечитав разів, напевно, 4. І буду ще перечитувати обов'язково. Книга відомого автора християнського Клайва Льюіса. Називається вона англійською «Till We Have Faces». Українською я не знаю, як правильно перекласти, тому що сам читав російський варіант перекладу. В російській вона звучить «Пока ми ліц не обрілі». Книга теж є притчею, казкою, можна так сказати, яка насправді має ставить перед читачем дуже глибокі питання того, що таке є любов. Далі питання, а чи дійсно я розумію, що таке є любов. Ну, типу, можна шукати без кінця і краю відповіді на те, що таке любов, і думати, що ти десь дійшов до цього розуміння, але потім от читаючи, наприклад, цю книжку, я стикнувся з тим, що я не знаю, що таке любов. Навіть для мене це настільки крутий твір, це настільки глибока притча, яка вивертає просто назовні все, що є в серці людини, яка, ну, дійсно вдумливо читає цей твір, все, що є в розумі, і допомагає більш критично поглянути на це все збоку. Ну, дуже класно, я не буду спойлерити сюжет цієї книжки. Хто зацікавився моїм описом моїх вражень, я думаю, ви знайдете її в інтернеті або купите. Дуже, дуже класна книга. Читається на одному подисі, вона невелика, але максимально корисна. Дякуємо за таку відповідь. А скажіть, будь ласка, багато людей задаються таким питанням. Чи можна назвати християнськими книги на кшталт «Хроніки Нарнії» або «Володар перснів»? Бо в них, по суті, або християнські автори, або є якісь такі певні християнські... Підтекст, так, алюзії так, на якісь так, сюжети з Біблії так. І так далі. Ну, я десь... В практиці свого життя я намагаюся досить обережно ставитися до практики наклеювання на різні там медійні продукти лейблу християнське, тому що це дуже, дуже маніпулятивна штука. Ну, от навіть сьогодні я читав один чат,
в Телеграмі, в якому обговорювалися питання музики, і що є християнською музикою, що не є християнською музикою. І дуже складно в таких дискусіях витримати нейтралітет і дійсну позицію пошуку, а не відстоювання якихось своїх позицій, в яких під назвою, коли ти щось називаєш християнським, ти маєш на увазі щось таке ефемерне, таке невизначене, таке суб'єктивне, що ну, важко докопатися до суті. Тому це такий ліричний відступ до питання. Просто я дуже обережно ставлюся до того, щоб клеїти на все якісь ярлики. Це не християнське, а це християнське. Це чорне, а це біле. Якщо брати ось ці два твори або двох таких відомих творців, християн, як Клайв Льюіс і Толкін, ну, я думаю, що з попередньої відповіді ви вже зрозуміли, що Клайв Льюіс це чоловік, якого я дуже поважаю. Так, так, так. І майже всі книги його я прочитав, принаймні ті, які знайшов в перекладах мені зрозумілих. Я рахую, що книга «Хроніки Нарнії», вона є дуже класною. Тільки бажано не дивитися фільм. Він не передає того змісту, який закладав в нього автор. І Клайв Льюіс дійсно писав «Хроніки Нарнії» як таку пряму, можливо, можна так сказати, аналогію, або вкладав туди прямі образи, які відображають самі основні ідеї християнства. Це ідею викуплення Ісусом Христом грішників, ідею духовної боротьби, в якій Бог знаходиться поруч, в якій Бог веде цю боротьбу, хоча, можливо, часом він невидимий. І саме головне, ідею того, що рано чи пізно злу настане кінець. І цей кінець буде тріумфальним, переможним для Бога, для тих всіх, хто обрав його сторону. Тому Клайва Льюіса однозначно рекомендую. Якщо хочете, можете називати його християнським, християнським твором «Хроніки Нарнії». Но я просто скажу так, що цей твір, він максимально для християн буде корисним, для підлітків, для молоді. Моя така суб'єктивна думка. Добре, що стосується Толкіна, який написав «Володар перснів» і «Хобіта», не секрет, що Клайв Льюіс і Толкін, вони були друзями, але, можливо, мало хто знає, що саме Толкін, він став тим ключовою особистістю, яка повпливала на те, щоб Клайв Льюіс став християнином. Ого! Так, вони були друзями, Толкін був значно старшим, ніж Льюіс, але вони викладали в одному і тому самому університеті і досить часто спілкувалися просто там вечорами, обмірковували різні філософські ідеї, різні ідеї в літературі. І в цьому всьому спілкуванні настав такий момент, коли Льюіс, він накопичив вже таку базу знань про християнство, що була одна ситуація, яка стала таким спусковим гачком в його прийнятті християнства як істини. Я рахую, що Толкін – це дійсно дуже видатна людина свого часу, видатний письменник. Сам я прочитав «Володаря перснів» і «Гобіт» минулого року. І я можу сказати, що ці твори, вони надзвичайно продумані і мають глибокий сенс. Назвати їх християнськими або не християнськими, це, знову ж таки, на мою думку, буде маніпуляція або з одного, або з іншого боку. Сам Толкін, він, коли йому задавали питання, чи вкладав він якісь християнські сенси у свої твори, він казав, що ні. Тобто ці твори, вони не мають нічого спільного з Біблією, з християнством. Але все ж таки, коли ви читаєте ці твори, ви можете побачити дуже багато паралелей. Чи робив він це свідомо, чи це відбувалося підсвідомо, завдяки тому, що він має християнський світогляд, мені це невідомо. Але можу сказати те, що ці історії, вони
вони зображають деякі дуже фундаментальні речі, які важливі для формування молодого розуму. Mm-hmm. Наприклад, якби я стикнувся з цим твором десь там в років 14-13, я думаю, що це було дуже для мене корисно, тому що в своїх творах Толкін, він піднімає філософські ідеї боротьби добра і зла, і теж домінування добра над злом. І другий момент, він дуже класно показує ріст персонажів в своїй історії, uh-huh. які на початку мають ніби не подають надій. Ну от, якщо брати книгу «Гобіт», Мері головний герой... Що-що? Мері Піпін там, наприклад, взагалі такі безтолкові на початку були. Та. От Мері Піпін, це вже в «Володарі перснів», так, а якщо брати «Гобіт», там, ну, от вже Більбо Беггінс. Вони, ну, невеличкий народ, такі маленькі люди, від яких нічого героїчного не очікуєш, але в процесі розвитку подій ти бачиш, що кожен із них, кожен герой має місце для подвигу. Причому це унікальне місце, яке не може зайняти ніхто інший. І оця ідея, вона настільки крута, вона настільки глибоко християнська. Це те, про що вся Біблія. Бог завжди, він коли звертається до людини, ми бачимо на сторінках Біблії, що люди в шоці. Да, Боже, ти вибрав мене, я нікчема, в мене нема талантів, в мене нема сили, я нічого не можу. Mm-hmm. Бог каже, ні, ти можеш. Ти зробиш те, що не може зробити ніхто інший. Тому це я так тільки частинку перевідкрив того, що я там побачив. Ну, без того, щоб давати якусь оцінку, це християнська книга чи не християнська книга, я скажу, що вона теж може бути корисною для читачів християн. Підсумувати я можу такими словами. Апостол Павло, мені здається, що це він казав, що нам потрібно усе досліджувати і триматися доброго. Угу. Сподіваюся, що це дійсно я процитував правильно текст біблійний. Але суть, я думаю, зрозуміла, так, що ми, християни, не маємо пропагувати ось такий сектантський погляд на світ, угу. на все, що в ньому відбувається, що коли, типу, ти сиди в кутку, поки тобі не скажуть, що оце можна читати, оце можна слухати, оце можна їсти, оце можна дивитися. Сиди в кутку, є люди більш компетентні за тебе, вони тобі все розкажуть і скажуть, поки вони тобі не сказали, сиди, не відкривай рота і нічого не шукай собі на голову. Ні. Біблія, вона веде, ми бачимо в Біблії, як Бог веде людство і кожну людину, зокрема, до того, щоб вона вчилася робити свій власний вибір на основі свого бажання знати Бога краще, знати Бога більше. Да. В цьому процесі потрібно дивитися на світ, дивитися на все, що довкола тебе знаходиться, і аналізувати те, що ти бачиш. Це неможливо зробити, якщо ти просто сидиш десь в куточку і боючись десь зробити якийсь хибний крок, неправильний, закриваєшся від всього, що тебе оточує. Тому я рекомендую те ж саме. Досліджуйте і тримайтеся mm-hmm. доброго. Дякуємо за таку відповідь. Влади, дякуємо. Та. І от наостанок, от, можливо, якби ви самі писали християнську книгу, то на яку тему вона би була і як би вона називалася? Ну, знаєте, завжди, коли думаєш про написання книги, то так якось внутрішньо хотілося би написати щось про своє життя, про свій досвід з Богом. Поки що в мене, я би не сказав, що є щось таке, що буде гідне того, щоб написати про це цілу книгу. Можливо, колись трапиться, якщо Бог дасть. Якщо брати до уваги жанр саме художній, то мене завжди цікавило, що відбувається за кулісами духовної боротьби, те, чого я не бачу. Що відбувається на рівні ангелів і демонів, тому mm-hmm. що з Біблії ми знаємо, що
триває духовна війна, і ангели беруть в ній активну участь. Так. І Біблія дуже, дуже скупо описує то, що відбувається там, в тому світі, який паралельний нашому, якщо так можна виразитись, але який ми не бачимо. І от мені би хотілося, напевно, щось в цьому дусі написати. Художнє, але що буде мати глибокі істини, глибокі питання піднімати і допомогти читачу розібратися в глибинних таких екзистенційних питаннях. Для чого я тут? Що мені з цим всім робити? Угу. Куди йти? От. Дякуємо за таку відповідь. Щиро сподіваємось, що прийде час, буде у вас і натхнення, і благословення. Для того, щоб написати таку книгу, так, не просто. Щиро сподіваємось, що вона вийде. І, Влади, знаєте, наостанок, хотілося б, тепер вже точно наостанок, за браком нашого ефірного часу, хотілося б, можливо, у вас є якесь побажання для наших слухачів, або, можливо, якісь настанови. У вас є саме прекрасна така можливість, щоб сказати це. Та, ну, я вже трохи казав настанов в своїх відповідях, та певно просте наостанок. Нещодавно я собі таке вивів правило, часто його порушую, але я рахую, що воно буде корисним. Правила для того і створені, щоб їх порушувати. Сказав бунтар Славко. Правило буде дуже корисним для тих, хто, особливо зараз час війни, багато часу проводить з телефоном в новинах. Перш ніж відкрити Телеграм, якийсь новинний сайт, прочитати одну сторінку з якоїсь книги, вибрати якусь цікаву книгу християнську, або не називаючи там якусь книгу християнською, але ти знаєш, що вона буде тобі корисна. Перш ніж зайти, відвідати цей новинний ресурс, прочитати хоча б сторіночку з книги. Гарна і порада. Я думаю, що це допоможе очистити свій розум від зайвого хвилювання, від зайвих думок, і допоможе більш конструктивно поглянути на різні ситуації, які людина проживає зараз в цей час, тому що читання, воно дійсно, один із плюсів читання в тому, що ти концентруєшся на книзі зараз, в даний момент, і твій розум, він паралельно може опрацьовувати дуже велику кількість інформації. Так, практично те саме, що відбувається в сні, я просто це по собі помічав, що під час читання якоїсь книги мені приходять рішення, мені приходять ідеї в тих сферах, які взагалі не стосуються того, про що я читаю. Тому, можливо, ця порада буде комусь корисна. Я буду радий від цього, якщо це так. Дуже дякуємо за те, що ви приділили свій час для нас. Дякуємо за гарні і змістовні відповіді. Дякуємо, що ви були разом з нами. Друзі, я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був... Так, був Влад Микула, пастор церкви у Вінниці, а також директор відділу молодіжного служіння церкви адвентистів сьомого дня на Поділлі. Так, просто тут Настуня виривала у мене мікрофон, сильно хотіла сказати оце, тому дякуємо, що ви були Владе. З нами. Так, бажаємо вам Божих благословень, щоб ви далі читали книги, надихалися і таки змогли, можливо, в майбутньому написати щось від себе новеньке, щоб ми потім читали і казали, о, ми цієї людини брали інтерв'ю. Та гарного вам дня, до побачення. Навзаєм, благословінь вам.